8:30 в Україні. Ефір Суспільного Волинь. Продовжують новини. Я Оксана Євпак. Добрий ранок. 77 гектарів землі лісового фонду вартістю 100 мільйонів гривень повернуті державі за рішенням суду. Північно-західний апеляційний господарський суд відмінив апеляції фермерському господарству. Речниця прокуратури області Наталія Мурахевич каже, прокурори з'ясували, що землі незаконно вилучили із користування державного підприємства «СЛАП Рожища Агроліс» та змінили їх цільове призначення із земель лісового фонду на землі сільськогосподарського призначення. За рішенням суду, 77 гектарів повернуться державному підприємству. В одній із кав'ярень Луцька, що знаходиться на вулиці Винниченка, почали збирати паперові пляшки на переробку. Поставили спеціальний бокс, куди відвідувачі викидають використаний посуд. Потім вторинну сировину відправляють до Києва на підприємство, де із неї виготовляють канцелярські товари. Лучанка Вікторія Куманська в обідню пору йде випити кави і заодно здати на утилізацію тетрапакети із соків та молока. Розповідає, вчора побачила оголошення в інтернеті, що в одній із луцьких кав'ярень можна ці пакети здати на переробку. Більше в Луцьку точок я не знаю, а оскільки я намагаюся вести здоровий спосіб життя, здоровий для себе і для планети, піклуюся про екологію, то я вважаю, що це чудова можливість утилізувати тетрапаки і навіть потім купити із них готову продукцію, таку як зошити, олівці, дати своїм дітям, знайомим і самим використовувати. Ми зараз потерпаємо від того, яка погана екологія не тільки в нас у Луцьку, але й взагалі на планеті. І я вважаю, що це обов'язок кожного з нас – піклуватися про це і робити все можливе для того, щоб сміття ставало менше. За півдня контейнер із використаними тетрапакетами, які звикли викидати у сміття, лучани заповнили. Розповіла керівниця кав'ярні Анна Хоменко. І додала, майже півроку збирають на переробку використані картонні стаканчики. З них виробляють такі олівці з вторинної сировини, це не з дерева, далі ручки і блокноти. Блокноти, фліпчарти, зошити, альбоми для малювання. Тобто сміття є корисним, його можна не просто викидати на сміття, щоб воно розкладалося там 200-300 років. Ми розуміємо, що своєю діяльністю ми продукуємо багато сміття, і чому б це сміття не використати повторно і зробити користь для світу, для екології і якби приємність для людей. Анна Хоменко каже, що для виготовлення одного блокнота використали 413 паперових стаканів. Разом із кавою купують у закладі їх учні та студенти. Власниця кав'ярні демонструє спеціальний тубус, куди викидають використані паперові горнята. Ось так акуратненько вони збираються. Коли стаканів назбирується близько 20 кілограмів, їх відправляють до Києва на переробку, розповідає дівчина. Відтепер відправлятимуть на утилізацію і використані тетрапакети. Олена Собець, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Сьогодні розпочинається 26-та міжнародна наукова конференція «Волинська ікона. Дослідження та реставрація». Із 10-ї години у Волинському краєзнавчому музеї відбудеться пленарне засідання конференції та презентація нових видань з сакрального мистецтва. Захід присвячений 115-й річниці від дня народження українського мистецтвознавця Павла Жолтковського. У музеї Волинської ікони о 15:30 розпочнеться презентація виставки «Волинська ікона. Нові відкриття». Зі слів директорки Волинського краєзнавчого музею Оксани Важатко, будуть представлені твори іконопису 17-18 століть, відреставровані у майстерні краєзнавчого музею області, Національному науково-дослідному реставраційному центрі України та Львівській філії. Це уся інформація. Дякую за увагу і зичу вдалого, приємного ранку.